Як ви оцінюєте суспільно-політичну ситуацію в країні та Жашківському районі, зокрема? Шановні жашківчани, шановні жителі нашого району, відбуваються зміни. Ми насамперед самі маємо усвідомити, що і ми маємо змінюватися. Ми не зможемо побудувати нову демократичну, вільну і заможну Україну, не проведши цих змін. Я глибоко переконаний, що кожен житель нашого району має право виражати свою думку і свою позицію. Але разом з тим, кожен з нас повинен зробити все від нього залежне, щоб не допустити насильства та безладу в нашому районі. Ми маємо діяти виключно в юридичному полі, керуючись насамперед Конституцією України, законами України. Маємо бути сильними, мудрими. Сьогодні, як ніколи, потрібно об'єднати зусилля заради захисту демократії і прав, і свободи українців, зберігаючи спокій і стабільність в суспільстві. Всі установи мають зараз працювати виключно на стабільність ситуації в районі, включаючи і відповідальність громади, яка останнім часом проявляє активність, і це позитивний фактор. Мабуть, це також один із показників змін, які відбуваються. Але кожен активний учасник також має усвідомлювати, що відповідальність також лежить і на громаді. Громада має бути також небайдужа, особливо в плані захисту правопорядку, тобто створені дружини в нас в районі. Оперативно працює загін «Легіон», який очолює Олег Бондар. І я думаю, що це дійсно те дієве, що може і необхідне зараз громада також виконувати, ось брати на себе певні функції по забезпеченню порядку в нашому районі. З чого плануєте почати свою роботу на посаді голови Жашківської районної ради? Насамперед бачу свої функції об'єднати зусилля громади, зусилля влади, рухатися в одному напрямку, саме в напрямку демократії і стабільності. Ну, конкретні кроки від ініціативної групи створюється Народна Рада. Я думаю, що це також позитивно, тобто це група активних людей нашого району, які будуть брати такі контролюючі функції від громади, і я переконаний, що це також має дати результат. Мабуть, що одна із функцій, яка передбачає Народна Рада, це, мабуть, умовне, але що все-таки погодження кандидатур на ключові посади в нашому районі з громадою. Я думаю, що вимоги там теж мають бути чіткі. Насамперед, через те, що однозначно, мабуть, на такі посади мають претендувати насамперед люди з нашого району, тобто вихідці з нашого району, які тут проживають, які люди знають і, мабуть, які користуються повагою і авторитетом. Формування нової влади має виходити саме з цих критеріїв. Скажімо так, цю революційну активність вже нам слід направляти в конструктивне русло і спільно працювати над стабільністю в нашому районі, напрацьовувати нові бачення, які будуть приносити результати. Звичайно, що це не буде за один день, а місяць, але що ми маємо усвідомити одне, що так, як було, так, як працювала влада раніше, звичайно, що однозначно вже так не буде. Контроль громади, він постійно повинен кожен чиновник, кожен керівник відчувати. Звичайно, що керівникам в цій ситуації буде некомфортно, але вони мають розуміти, що дійсно, що реалізовується в дії стаття Конституції, що народ є носієм влади і, мабуть, він має також впливати на владу і мати теж чітку позицію в цьому плані. Одним також із головних завдань, яких я бачаю саме на посаді як голови районної ради, щоб забезпечити умови майбутніх виборів президента саме на демократичних засадах.
саме на вільному виборі наших громадян. Також, згідно законодавства, може будуть і дострокові, може будуть і ще інші, значить, вибори як до районних рад, так і до обласних, тому що зараз це питання дуже часто піднімається по всій Україні. І ось це головне завдання, щоб ці вибори до всіх гілок влади пройшли максимально демократично. І своє завдання я бачу, щоб саме в районі вони пройшли чисто, прозоро, відкрито. Чи планується зміна посадовців у районі, їх люстрація? Я не прихильник, щоб змінювати все і всіх, тому що люди, які чесно працювали як фахівці на своїх посадах, вони мають не перейматися особливо цими змінами, тому що я думаю, що ми знову ж таки маємо до цього питання підходити виважено. Але зміни однозначно мають бути і однозначно їх буде вже проводити безпосередньо керівник, чи це буде виконком, чи може на цьому перехідному періоді ще залишиться адміністрації. І я думаю, що просто найближчим часом ось це питання, ось механізм функціонування адміністрацій, він буде вже доведений до, в тому числі, до районів. Тут дуже треба підходити до цього питання мудро і виважено, тому що всі установи, все має функціонувати. І, звичайно, що досвід, він приходить з часом. І тому, якщо вирішувати ці питання, то, звичайно, що обов'язково треба бути послідовними. Рядові люди, які в силу обставин були членами партії регіонів, вони вже морально відповідальність понесли. Я спілкувався з ними, вони спілкуються, вони це дуже важко перенесли. І я думаю, що більше на цьому, так скажемо, акцентувати увагу вже не варто. Ми маємо перейти до конструктиву і рухатися вперед, тому що нам тут жити, нам тут створювати умови і працювати на майбутнє для наших дітей і онуків.